Проект школи Лохвицького земства знову у Миргороді. Його учасники вшанували пам'ять засновника Миргородського краєзнавчого музею Опанаса Сластіона. Діалог з нащадками встановила автор проекту школи Лохвицького земства Ольга Герасим'юк. Вона відшукала в Америці родичів миргородського громадського діяча. Пані Оля розповідає, вони ніколи не були в Україні, але говорять нашою мовою та бережуть українські традиції. Це була втрачена гілка, ми не знали про це, і музей мріяв шукати і розшукати історію, де подівся Опанас Сластіон, де роділися його діти, де поділися все його надбання. Я змогла зустрітися із нащадками. Миргородські дослідники тим часом зібрали понад 100 експонатів доби Сластіона та облаштували кімнату-музей відомого архітектора, художника, громадського діяча. Серед артефактів – унікальні речі. Надзвичайно цікавий експонат, унікальний. Нам сказали фахівці, які були з Києво-Могилянської академії, що таких бубенів в Україні взагалі два. От бубен, який представлений в цій експозиції, який ми сьогодні відкрили, це бубен 1875 року, який був придбаний Опанасом Сластіоном на ярмарку в місті Лохвиця. І от він весь час зберігався в нього, і потім він, коли створювався музей у 1920 році, він його передав до музею. Є в експозиції крісло та шкіряний портфель Сластіона, речі образотворчого мистецтва, багато фотографій з особистого архіву засновника музею. А Ольга Герасим'юк привезла ноти нащадка Сластіона Юрія до вірша Тараса Шевченка «Сонце заходить». Я також привезла фотографії, які будуть тут розміщені. Я привезла музику, яку виконує невістка пана Юрія. А зараз діти, бачите, складна вже така пішла історія. Правнук, фактично, Марко Заводович, він зараз розшукує в архівах усі відомості, які тільки можна буде поновити і передати сюди, і для них це теж було відкриття. Проект школи Лохвицького земства продовжує збирати частинки втраченої історії Сластіона та допоможе працівникам Миргородського музею облаштувати кімнату музею його засновника. Наталія Кондра, Віктор Зуєв для полтавських телевізійних новин.